Відтепер учні молодшої школи харчуватимуться у шкільній їдальні за гроші батьків. З міського бюджету фінансування обіди лише для пільгової категорії дітей, котрі навчатимуться у перших-четвертих класах. Оксана – мама двох хлопців. Про нововведення дізналась з інтернету. Вчителі навіть не проінформували батьків про таку новину. Відтепер має більш ретельно контролювати процес харчування своїх дітей. Честно скажу, что очень сильно восприняла тяжело эту новость. Была до глубины души возмущена, потому что это стало проблемой, ну, как бы номер один на сегодняшний день для нашей семьи. Я как бы сотрудник, который работающий в государственной как бы службе, и для меня на данный момент думать о том, чем как бы ребенка кормить на завтраке, что ему дать с собой, ну, то есть стало целой проблемой. Син Марії приніс зі школи два зразки заяв на ім'я директора. Так би мовити, вибір надали. Або вона дає сину обіди в школу, або ж гроші, щоб сам зміг купувати їжу. Я считаю, что, ну, наверное, это неправильно, потому что маленьким детям, если взрослый ребенок, ну, те дети, которые постарше, они могут как-то, я не знаю, ну потерпеть как-то, или, может быть, с собой как-то более осознанно брать. Вот таким малышам, конечно, стоило бы все-таки продолжить питание в школе. Ми виїхали в одну зі шкіл міста, аби поспілкуватись з директором навчального закладу. Жінка розповіла, що батьки особисто до неї з претензіями поки що не звертались. Директор разом з батьківським комітетом зараз працюють над вирішенням проблеми. Для нас неожиданно это все было. На сегодняшний день обед стоит 8 гривен 10 копеек. Это первое, второе и третье. Вот. И, конечно же, мы пытаемся этим обеспечить. Заинтересованы мы в том, чтобы кушали дети абсолютно все, особенно начальная школа, потому что они были у нас к этому приучены. У школі номер 53 працює буфет з випічкою. Окремо можна придбати напій або гарячу страву. Комплексний обід коштує близько 7 гривень. Їжу тушать або варять. Сиру та смажену школярам не дають. Сьогодні дітки їли у нас свіклу тушену в молочному соусі, суп крестьянський з рисовою крупою, картофельне пюре, котлетка, чайок з лимоном і хлібушек. Якщо пільговій категорії на обід держава виділяє конкретну суму грошей, то на страви, які дітлахи можуть придбати за власні кошти, кожна школа встановлює свою ціну. Звичайно, існує постанова Кабінету міністрів номер 1591 про організацію харчування, гарячого харчування у навчальних закладів, де прописані всі натуральні норми. Хочу зазначити, що грошові норми не відповідають сьогодні натуральним нормам, але дитина все ж таки має можливість пообідати, поповнити свої фізичні сили задля того, щоб здійснювати розумову діяльність. Частина депутатів міськвиконкому включилась у вирішення даного питання. Дехто з народних обранців пропонують залучити депутатські гроші для фінансування харчування дітей, котрі навчаються у молодших класах. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.